Починаємо з оперативної інформації на Запорізькому напрямку. Впродовж доби під вогнем росіян перебувало 9 населених пунктів області. Окупанти завдали 350 ударів. В результаті обстрілів зруйновані приватні будинки місцевого населення, пошкоджені господарські будівлі та майно громадян. Інформація про постраждалих не надходила. 212 БПЛА різної модифікації атакували Лобкове, Гуляйполе, Новоандріївку, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Білогір'я та Новодарівку. 8 обстрілів з РСЗВ накрили Лобкове, Новодарівку, Новоандріївку та Новоданилівку. 130 артобстрілів завдано по території Лобкового, Гуляйполя, Щербаків, Новоандріївки, Новоданилівки, Малої Токмачки, Білогір'я, Новодарівки. На Оріхівському та Гуляйпільському напрямках ворог активних дій не здійснював, проте завдав ракетного удару трьома крилатими ракетами в районі населеного пункту Новоолександрівка. Тим часом пілоти підрозділу Роніна 65-ї окремої механізованої бригади знищили дві одиниці військової техніки окупантів. Оборони України знищили радіолокаційну станцію зенітно-ракетного комплексу «Бук-М3» російських загарбників. Ціль перебувала на тимчасово окупованій території Запорізької області. Радіолокаційна станція, підсвічування цілей та наведення ракет – це ключовий елемент зенітно-ракетного комплексу. Її вартість оцінюється приблизно у 10 мільйонів доларів.